Почали депутати Закарпатської обласної ради з наболілих питань. Зокрема, обговорили паводкову ситуацію у краї, адже загроза підтоплень залишається актуальною проблемою, а фінансування з боку держави за минулий рік взагалі відсутнє. Ми бачимо, що знову наш край почав потерпати від паводків. Це говорить про те, що протипаводка система почала зупинилася у фінансуванні і за рахунок тільки коштів обласного бюджету і коштів грантових проєктів, які ми залучаємо, ми не можемо вибудувати цілісну систему і починаємо руйнувати те, що вже зроблено. Тому є пропозиція дофінансувати цю протипаводку систему, замкнути повністю гідрологію наших річок і захистити повністю населення від паводків. Приділили увагу і проблемам лісової та деревообробної галузі Закарпаття. Говорили про незаконні рубки, кадрове забезпечення, заборгованість по виплаті зарплат, нелегальну діяльність лісопилок тощо. Так, у ході перевірки виявили, що лише 8 пилорам працюють легально, а понад півтисячі працюють незаконно. За фактами порушень відкриті кримінальні провадження. Не розвивається навпаки, і в тому числі через запровадження схеми продажу лісоматеріалів через аукціони електронні, але з використанням незрозумілої нам з точки зору раціональності і економії біржі, яка має якісь комерційних бенефіціарів, яка сьогодні, на жаль, в Закарпатській області практично згубила виробництво і виробників місцевих, які мають нашу локацію, які сьогодні не можуть на через ці аукціони, через завищення цін, не можуть придбати матеріали і продати їх за законтрактованими обсягами і в Угорщину, і в Словаччину, в Румунію. Торкнулися проблем освітньої галузі, заборгованість по виплатам зарплат у районах, про готовність до нового навчального року в умовах карантину. Ще одне із найважливіших звернень, яке було зроблено Закарпатською обласною радою, це повернення габаритно-вагового контролю на наші дороги. Ви бачите, що зараз активно будуються дороги, але вже майже 3 місяці, як забрали Закарпаття габаритно-ваговий контроль, і фактично ми боїмося про те, щоб ця робота і так важко залучені кошти на дороги Закарпатської області, щоб вони не були марно втрачені. Окремо зупинилися на ситуації з коронавірусом у краї. Зокрема, обговорили забезпечення обладнанням медзакладів не тільки першої хвилі, а й другої та третьої, які вже задіяні для лікування хворих на COVID-19, а також використання коштів обласного бюджету, виділених на ці потреби. Це нове запитання першої хвилі. 5 апаратів, це інфекційна лікарня, зокрема робота, фізіотерапія, це лікарня. І це лікарня лікарня. І це є абсолютно правильний розпорт, шановні колеги. І ми це іноді, зекономивши гроші, ми втратимо і ресурс, і так будуть прийняття. 53 мільйона вільних коштів на розвиток вони передали на виконання заходів щодо боротьби з розповсюдженням незаконної небезпечної хвороби. Практично половина фонду ми вже використали, в тому числі через закупівлю обладнання медичного, це і концентратори, це і ШВЛи, це і засоби індивідуального захисту, але маємо сьогодні ще резерв. Сподіваємось, або будемо готуватись до того, що восени Всесвітня організація охорони здоров'я нам прогнозує другу або вже третю хвилю. Готуємось, гроші ще є. Депутати затвердили пакетом низку майнових питань, результати виконання різних програм. Крім того, торкнулися реорганізації стратегічно важливих для краю підприємств. Зокрема, йшлося і про подальшу долю міжнародного аеропорту Ужгород. День маємо пропозицію про створення державного приватно-державного партнерства. З'явилися інвестори, які готові працювати із нами. Тобто це буде питання обговорюватися на наступній сесії обласної ради. На сьогоднішній день ми готуємо, і для цього була створена наглядова рада у цьому підприємстві. Ми будемо готуватися до прийняття рішення, чи необхідно і чи достатньо відповідає критеріям державно-приватного партнерства цей інвестор. За нашим проханням депутати звернулись до Міністерства інфраструктури для передачі необхідного обладнання з державної власності
міжнародного аеропорту Бориспіль до комунального аеропорту Ужгород. Також затвердили звіт роботи Закарпатської ОДА за 2019 рік та звернення і клопотання депутатів щодо вирішення проблем краю. Загалом працювали понад 2 години і розглянули 65 питань порядку денного.